Через теплу зиму реконструкція парку не припинялася. Зараз тут щоденно працює більше 30 будівельників. Найбільше їх зосередились на реконструкції шодуарівських сходів. Ми для себе розділили виконання робіт на декілька етапів. Перший етап – це був бокові сходи, які вже, в принципі, відкриті. Другий етап – це шодуарівські сходи. Плануємо вже в квітні місяці завершити роботи. Шодуарівські сходи, реконструкція іде, це накривки, і ми робимо нові площадки. Було прийнято рішення замовником залишити самі сходи, тому що це сходи давні, ще покладені в 30-х роках, тому вони залишаються. Але, скажімо, ми робимо, проводимо реконструкцію. І зараз ведуться роботи на човна станція. На будівельному майданчику ще є і тимчасові споруди. До цієї опори підключено освітлення підвісного нашого моста. І станом на зараз дійсно нічого не можна переробити. Але проектом передбачено повністю нова прокладка електрики. Буде перепідключення моста до вже підземних мереж. Завершити роботи з реконструкції шодуарівських сходів будівельники планують у квітні, а повністю роботи завершаться у середині літа. Я думаю, що ми до числа 10 квітня ми вже їх на 99% зробимо. Залишається лодочна і благоустрій лодочної, залишається дорога і так само залишається, от як ви бачите, вокруг майданчика, гумове покриття. Згідно договору, у нас до кінця року ми маємо виконати всі роботи. Але ми собі так поставили за ціль максимально так прискоритися, то думаю, десь середина літа плануємо, якщо не виникнуть якісь додаткові роботи, чи ще якісь непередбачені, як кажуть, проєктом, або там ще якісь складності. Єдине питання – це при умові належного і своєчасного фінансування. Ми сподіваємося, що бюджет відкриється вчасно і оплата виконаних робіт буде також проводитися вчасно. В минулому році мали місце затримки, майже 8 місяців взагалі не було фінансування. Під кінець року розрахунок був. Проблем з фінансуванням на зараз немає. Чекаємо гарної своєчасної роботи. Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.